404, трактор повноприводний 40 кінських сил, 4-циліндровий двигун з примусовою гідравлікою. Ціна зараз 7100. Трактор відправляється в Шостинський район, село Береза. Доставка безкоштовна, 2 роки гарантії. Є ще інші трактори. Дзвоніть 097-336-91-91 або приїздіть до нас на торгову площадку в місті Шостка, вулиці родини Кривоносів, 32. Примусова гідравліка, два зовні ціни. Два насоси Нісан. Усилений